Путін – воєнний злочинець, заявляв президент США Джо Байден. І ми бачимо це з вами на власні очі, коли росіяни розстрілюють евакуаційні колони, бомблять житлові будинки. Такі випадки збирає і документує медійна ініціатива «За права людини». І координаторка Ольга Решетилова вже з нами на живому зв'язку. Пані Ольго, доброї ночі вам. Давайте почнемо з термінології. Скажіть, будь ласка, що таке воєнний злочин, щоб люди, якщо стануть свідками, зрозуміли, що саме це зараз і відбувається? Я спробую пояснити так просто людською мовою, для того, щоб справді було зрозуміло. Воєнний злочин – це грубе порушення норм міжнародного гуманітарного права, тобто того права, яке людство винайшло внаслідок двох світових воєн, яке регулює, воно не заперечує війну як таку, але воно регулює ведення війни. І воно захищає якісь базові людські цінності, гуманізму, так, навіть в умовах такого страшного явища, як війна. Тобто воєнний злочин – це злочин проти військових, проти цивільного населення. Це, власне, розстріли цивільних об'єктів. Це негуманне ставлення до військовополонених. Це прикриття цивільними, наприклад, те, що ми називаємо живими щитами, наприклад, або використання символіки гуманітарних місій. Все це може бути воєнним злочином. І ви знаєте, за ось ці кілька тижнів повномасштабного вторгнення Російської Федерації, мені здається, що ми вже побачили весь набір цих злочинів. Звичайно, значно складніше довести буде в судових інстанціях про те, що це воєнний злочин, тому що саме документування з воєнних злочинів, воно дуже складне і доведення. Проте, звісно, ми розуміємо, що Росія всі можливі норми гуманітарного права порушує, наскільки це можливо. Як до вас звернутися людям, які стали свідками от таких дій Російської Федерації і її воєнних? Загалом більшість правозахисних організацій, найбільші правозахисні організації об'єдналися зараз в коаліцію, ми її назвали коаліція п'ятої ранку. Це той момент, коли вся країна прокинулася від вибухів 24 лютого. І, власне, з того моменту ми почали роботу і документування воєнних злочинів і порушень прав людини в умовах бойових дій. І, власне кажучи, є загальна пошта цієї коаліції warcrimesos.ua@gmail.com, де ми збираємо всі ці воєнні злочини. Окрім того, сама медійна ініціатива займається окремо фіксацією порушень, і у нас працює гаряча лінія. Ви можете на нашій сторінці побачити, і ми збираємо в тому числі інформацію про незаконно затриманих, зниклих безвісті, військовополонених, цивільних заручників. За погодженням зі Службою безпеки ми збираємо, складаємо ці списки і намагаємося максимально втрутитися у якісь процеси для того, щоб з цими людьми нічого надто трагічного не сталося, і вони були якомога швидше звільнені. Тому медійна ініціатива «За права людини» в Фейсбуці, в Твіттері, у нас є сайт, електронна пошта, звертайтеся, а також шукайте коаліцію «Україна. П'ята ранку». А куди ви потім передаєте цю інформацію? В Генеральну прокуратуру чи в якийсь інший орган? Тобто що далі з нею відбувається? Ми максимально співпрацюємо з усіма правоохоронними органами в Україні, окремо комунікуємо з Офісом Генерального прокурора, зокрема з так званим департаментом війни, який працював іще задовго до цього широкомасштабного вторгнення. І, власне кажучи, зараз у прокуратурі і в регіональних прокуратурах в кожній області створені окремі посади і призначені відповідальні люди, які відповідальні за, власне, розслідування воєнних злочинів. Це перше. Друге, Офіс Генерального прокурора створив свій окремий сайт, тобто це навіть не сайт, це така величезна платформа для збору доказів, куди вони пропонують всім громадянам також заносити інформацію. Сайт називається warcrimes.gov.ua. Також можете, якщо ви стали свідком, можете вносити також туди інформацію. Власне кажучи, співпраця
відбувається, чи співкоординація, можливо, відбувається, але треба сказати, що громадські організації йдуть так своїм окремим треком, тому що все-таки держава буде представляти свою позицію, це одне, це надзвичайно важливо, але підтримка і незалежна думка громадських організацій теж надзвичайно важлива буде потім для світової спільноти, для судових інстанцій, для того, щоб засвідчити безсторонність або об'єктивність українського розслідування, нам до того ж треба ще окремо, щоб над цим працювала громадськість. Слухайте, ви постійно працюєте, документуєте ці історії страшні воєнних злочинів. Чи залишилось ще щось, що вас може шокувати? Чесно кажучи, я сьогодні навіть про це написала, вже який тиждень, не знаю, якось воно все змішалося день-ніч, і всі ці дні як один. І я сьогодні написала про те, що дуже важливо не зупинятися ні на секунду і не піддаватися емоціям, тому що коли ти починаєш задумуватися над всім тим, що відбувається, то трохи накриває, знаєте. І то я думаю, що через це вся країна зараз в такому режимі роботи, тому що якщо ти зупиняєшся, то стає страшно від того, що це, в принципі, може відбуватися з нами в 21 столітті, коли, здавалось би, ну, людство перемогло вже найбільше зло, але це зло все одно повернулося і чомусь до нашої країни. Ось тому надзвичайно шокує багато чого, звичайно, але найбільше, я думаю, зараз і весь світ вражений тим, що відбувається в Маріуполі, як з абсолютною жорстокістю холодною знищується ціле місто разом з населенням. І ми задокументували історію, яка сталася після того, вже як розбомбили пологовий будинок, та історія, яка шокувала весь світ. Породіль звозили в лікарню, яку, зрештою, теж захопили російські військові. І лікарка, яка втекла з цієї лікарні, яка вже наразі, слава Богу, в безпеці, вона розповідала, як вони приймали пологи у породіль. На щастя, більшість живі і народили здорових діток. Але ви знаєте, що одна жінка померла разом з дитиною. І от ми сьогодні опублікували фрагменти інтерв'ю цієї лікарки, яка казала, що коли ця жінка усвідомила, що її дитина вже не ворушиться в животі, то вона просила не рятувати її, і вона не хотіла жити. І от такі особисті історії – це, мабуть, найстрашніше. І те, що, знаєте, вже від люті штовхає працювати далі. І я думаю, що, пам'ятаючи кожну таку історію, задокументувавши її, прописавши все, і потім ми плануємо розслідувати, ми плануємо з'ясувати ім'я кожного військового, від виконавця, від того, хто натискав на спусковий механізм, до того, хто віддавав команди. І на саме верх ми пройдемося по цьому всьому ланцюжку і встановимо всі-всі імена. І, власне, ці історії не дають нам зупинятися і дають сили йти далі для того, в пам'ять про цих всіх людей, які, на жаль, змушені страждати. Дякую вам, Ольго, дякую за вашу роботу. І, шановні глядачі, якщо ви стаєте свідками воєнних злочинів, будь ласка, документуйте їх, тому що Нюрнберг другий або Гаага обов'язково для цих нелюдів має відбутися. З нами була Ольга Решетилова, координаторка медійної ініціативи «За права людини».